Друзі, всім привіт! Попався наш четвертий рій. Третій і четвертий. Показую поки третій. Четвертий на дереві. Ось наша ловушечка. Ось така. І так. Це я вже відкрив. Зараз будемо дивитися, що робиться всередині. Третій рій. Сьогодні у нас 21 травня. І є ще один на дереві, але його не зняв. Добавлю до цього відео і вам також покажу. Ну, приблизно ось такий рій. Справді він був легкий. Я не думав, що тут є навіть хоч така сила. Але не дивлячись. Гарний рій. Гарний. Зараз їм дам строїтельні рамки, заберу ці язики. Трішки рамки змістилися. Але нічого. Так що ж, відкрию, буду переставляти і покажу. Буду переставляти також цей вулик з очерету. Так що ж, і так, поставив три будівельних рамки. І зараз буду переставлювати ось цей рій. Один язик упав вже на дно, бджоли вистачає. Думаю, краще три рамки і буде їм вдосталь роботи. Так що ж, поки переставляю, зараз покажу, яка є перша рамка. Так, ага, тут в мене ще вони, думаю, чому так косо все стоїть. В ловушку трішки був неправильно зробив. Так. Матка плідна, є яйці. Так. Матку не бачу. Так що, якось так. Понастраювали у нас, ще просто біда. Так. Однією рукою трішки невдобно. Це була будівельна рамка, ось ця. Забудували язиками. Також тут потягнули. Ну, ми його зараз заберемо. Вставляємо вишинку. Зараз вони будуть відбудовувати її. Так. На жаль, тут бистріше всього, що буде у нас розпліт. Це було дві будівельні рамки. Так. Тут також так само забудували. Але нічого, будемо із часом до осені. Да, також тут є розпліт. І можливо десь є матка. Можливо, я не замітю. Ну і вона нам і не потрібна. Рамка косо стояла і по проволоки не потягнули, потягнули за проволокою. Стандартна історія. Так, все, ставимо. І так, дістав останню рамку. Ось наша маточка. Красотка ховається. Ну, тут не сильно потягнули. Хотів дану рамку стріпати, струсити, тобто. Але, бистріше всього, тут же є яйці. Зараз дам дивитися. Ну і ось така кількість бджоли. Так що якось так роблю одною рукою, тому неудобно все знімати. Але також подивіться, прошу звернути увагу, дивіться, яка кількість тирси від даного матеріалу. Трішки бджоли його їдять, добре їдять, ну то біда.
Thank you.